Полтавщина, Шевченко. Ну, ми перш за все на меті ставили таке завдання, щоб показати ту любов полтавців, полтавської громади до нашого Кобзаря. І ця любов була, і визнання була і за життя, і після смерті Кобзаря. Ну, ви знаєте, що полтавці дуже активну участь брали у долі Тараса Шевченка. Серед полтавців були ті, які допомогли йому видати перший Кобзар, це Петро Маркас. Полтавці були серед тих, хто допоміг викупити його із кріпацтва. Це Мокрицький, Гребінка, Григорович. Полтавці були серед тих,